Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Проєкт спеціально створений для того, аби ми знали наші права. Зі всіх напоїв, напевно, пиво найбільше оповите міфами та домислами. І вони настільки переконливі, що нефахівцю важко відрізнити, де правда, а де вигадка. Однак найбільше таких міфів – про живе пиво. Хмельничанин Микола – поціновувач пива, але не лише його смакових характеристик. Чоловік колекціонує пивні етикетки та пробки. У колекції Миколи більше 4000 металевих пивних пробок з різних куточків світу і майже 1000 наліпок з пляшок. Особливе місце його колекції відведено пивним етикеткам подільських виробників. Деяким екземплярам більше 30 років. За словами Миколи, він надає перевагу живому пиву. Я не скажу, що я такий великий любитель пива. Ну, іноді можу випити там бокальчик хорошого пива, живого, без консервантів. Утім, не все живе пиво однаково добре і смачне, скаже цей чоловік. Попадається. Був якийсь вкус неприємний з кислинкою, що я не подобалось. Я його просто більше не п'ю. За словами пивоварів, живим це пиво називають тому, що у ньому триває життя. Дріжджові бактерії у такому напої не відфільтровані і не вбиті пастеризацією, тому живе пиво досить корисне. А зараз ми йдемо туди, де про пиво знають все. Нам розкажуть, як його виготовляють, і розкажуть про культуру його споживання. Тут ми варимо безпосередньо сусло. Спочатку підготовлену воду заливаємо сюди, нагріваємо до певної температури. Додається підготовлений дроблений солод. Так зване затирання відбувається. Потім перекачується на фільтраційний чан. Там воно відсіджується, густа частина. І сусло повертається сюди, вариться, додається хміль по певній рецептурі, до певної густини. І потім охолоджується різко і перекачується на танки доброджування, головного бродіння, магістрального. Котли створені в Чехії, зверху вони мідні, всередині вони нержавійка. Для кращого теплообміну, для природнього нешкідливого матеріалу, щоб не було ніяких вільних смаків, присмаків. Це пульт керування, на якому задаються температури, включаються мішалки, насоси. Тут все відбувається керування. Якщо вважаєте, що виробництво живого пива – швидкий процес, то ви помиляєтесь. Виробництво пива фактично складається з дня варки, тобто ми перший день варимо, потім перекачується воно на головне бродіння, додаються дрожджі пивні, чиста культура. Бродить пиво від 10 днів. Після головного бродіння йде процес охолодження, дріжджі осідають і його перекачують на доброджування. Доброджування відбувається мінімально 21 день. Після цього можна розливати це в бокали і споживати. Тобто мінімальний термін, який виготовляється? Мінімально це пиво? Фактично місяць, так, 30-31 день. Чим живе пиво відрізняється від пастеризованого? В неживе пиво, будемо так скажемо його. Додають консерванти, його пастеризують або фільтрують, тобто очищають від всіх вітамінів, майже там залишається тільки аромат пива, смак. А в живому пиві, тобто від процесу варки, як ми зварили, до подачі на стіл, скажімо, нічого не відбувається, крім того, що над пивом працюють дріжджі. Вони переробляють цукри і тільки збагачують напій. Перше – це смак. Тобто не має бути ніяких там побічних смаків, ароматів. Воно не має бути, ну, як правило, всі думають, що воно має бути мутне. Не повинно воно бути мутне. Якщо воно дотримується технології приготування, то воно має бути прозоре. Просто в пиві є живі культури дріжджів. І якщо ми лишимо пиво на якийсь термін, то вони проснуться, тому що коли температура 2 градуси в пиві, то дріжджі фактично знаходяться в спляшці, вони сплять. Коли його нагрівають, то дріжджі починають просипатися, ділитися, розмножуватись, і в нас
називається осад в пляшці. Поки дріжджі живі, називається живе пиво. Коли дріжджі вмерли, їм немає що там споживати, то це вже не живе пиво. Не все живе пиво однакове. Інколи це може бути лише вдалий маркетинговий хід, коли для пива сумнівної якості запозичується назва «живе». Як же впізнати справжнє живе пиво? Справжнє живе пиво не може жити тижнями. Термін його придатності – не більше 7 днів. Після того, як ми відкрили пляшку, взагалі попав в контакт з повітрям, то пиво вважається живим 20 хвилин. Тобто келих, який налитий, живий 20 хвилин. Після цього відбуваються окислювальні процеси, і пиво змінює свій смак, аромат. Если учитывать из тех компонентов, из которых оно готовится, то это достаточно полезные вещества. Например, тот же самый солод – это проросший ячмень, который богат витаминами, углеводами, белками, минералами. Тот же самый хмель, который обладает очень хорошим успокаивающим и седативным действием. Дрожжи – это вообще, они тоже содержат очень много белка. И кроме всего прочего, они содержат витамины. И самое интересное, что дрожжи содержат абсолютно всю витаминную группу В. Витаминная группа В, она практически нету ни одной точки такой, нету ни одного органа, нету ни одной системы, где бы витамины группы В не участвовали. А там они представлены именно комплексно. Именно в том сбалансированном соотношении, которое необходимо для нашего организма. Ну и четвертый компонент – это вода. Биогенные амины тоже содержатся в пиве. Они в малых количествах, они, ну, оказывают достаточно благоприятное действие на организм. Но в больших количествах они, кроме головной боли, могут вызвать усиление артериального давления, а значит привести к артериальному гипертоническому кризу могут привести. И, собственно говоря, тоже не очень благоприятно таким образом воздействовать на человеческий организм. Тут все граница, скажем так, в дозировке. Вот есть такие вещества фитоэстрогены, это, собственно говоря, аналоги растительного происхождения половых гормонов женских. Мужчины, которые злоупотребляют пивом, они как раз со временем будут склонны феминизироваться, то есть у них появятся вторичные признаки. Ну и, конечно, нельзя забывать о наших красивых мужчинах, которые появляются уже с пивными животиками, именно при злоупотреблении. Как это все происходит? Да происходит это достаточно просто. Во-первых, пиво само по себе, оно вроде бы не калорийное, но светлое пиво в перерасчете на 100 грамм, в диетологии все пересчитывается на 100 грамм продукта. Это где-то около 40 килокалорий, даже меньше, чем молоко. Темное пиво, оно содержит где-то 60 калорий. Но если употреблять, скажем, до 0,5 литров, это фактически от необходимой энергии для нашего организма, базы, уже 1/3 будет. То есть 0,5 литра уже крадут у нас энергию. А привычки-то остаются старыми. Плюс вспоминайте, что пиво – это, в первую очередь, алкогольный напиток, то есть злоупотреблять уже нельзя. И второе, вы вспоминаете наше пивозаедание, я бы сказала так. Это какие продукты идут? Это идут продукты, во-первых, богатые жирами, богатые солью. Мало того, что при чрезмерном употреблении это все ведет со временем к ожирению. Я уже не буду говорить, что за заболевание ожирения, что это, собственно говоря, на сегодняшний день это, ну, глобальная пандемия. Всемирная организация здравоохранения ожирение объявила глобальной пандемией неинфекционного характера, неинфекционного генеза ожирения. Но, кроме всего прочего, алкоголь сам по себе неприятен для поджелудочной железы. Она его не любит, не переваривает, ни она, ни печень. И если в сочетании, скажем, с продуктами, которые богаты жирами, вспоминайте, что есть чипсы, острые там сыры, жирные сыры, колбасы, рыба копченая. Вот эти все продукты ведут к отеку протоков поджелудочной железы и могут вызвать сиюминутный острый панкреатит. А если человек еще страдал панкреатитом, то он точно может попасть на хирургическую койку. Пиво нефильтрованное, оно более полезно. Ну, нельзя так, конечно, сравнивать, но я думаю, что вы знаете такое, что сок с мякотью всегда полезнее, чем сок без мякоти. Почему? Потому что содержатся необходимые полезные вещества для нашего организма. Тут не совсем уместное сравнение, но чтобы аналогию провести, она, я думаю, что вполне будет приемлемая. Як розпізнати якісне живе пиво?
Якщо ви випили бокал пива і на стінці не лишилась піна, сліди, теж це не було щось інше. А взагалі пиво має бути з гарним ароматом, з гіркотою. Смак в нього має тільки приносити задоволення. Якщо це все відбувається, значить ви п'єте добре пиво. Якою має бути пінка? Пінка каже про якість пива. Коли зварили гарно пиво, гарно його збродили, пінка має бути 4 см і не падати 4 хвилини. Якщо це ви бачите в бокалі, ви п'єте гарне пиво, якісне пиво. Коли краще пити пиво? Хочу порадити це пити пиво, ну скажімо, напівголодним шлунком. Тому ми всі звикли пити пиво, коли поїв, потім йдеш десь там випити бокальчик пива. Да, то чудово, воно покращує засвоюваність, краще воно десь розповсюджує ту їжу по шлунку. От, але ну, щоб не ріс живіт, скажімо так, то краще пити на, кажуть, як тищак, на проголодь. Щоб краще і було, і смакувало пиво, і тоді ти не думаєш, чи це перший, чи це другий бокал пива, він зовсім не шкодить для вашого живота. Яка доза пива безпечна для людини? Значит, первый момент. Пиво можно употреблять женщинам где-то 250 мл можно употреблять, мужчинам до 0,5 литров. Это рекомендуемо. Это не значит, что вы каждый день должны приходить и пить пиво. Какое лучше употреблять пиво? Конечно, светлое, чем темное, потому что менее калорийное оно по своему содержанию. Значит, нефильтрованное, так как я сказала, более светлое. И в количестве, в таком, каком я сказала. И еще один момент, смотрите обязательно на этикетку. На этикетку вы всегда видите две цифры. Крепость, ну я думаю, это понятно, что это присутствие алкоголя. И есть плотность. Так вот, плотность – это и есть количество того сусла, которое используется для изготовления пива. И оно есть разных процентов. Желательно, чтобы на этикетке плотность не превышала более чем 5%. Пациентам, которые страдают, ну понятно, что которые прошли всю диагностику, знают, чем лечиться и так далее, то есть у врача они наблюдаются, всегда можно по чуть-чуть добавлять еще пиво, потому что оно как раз вот будет противодействовать вот фурункулезам, дерматитам, вот такой вот гнойной природы именно, улучшать саму вот кожу, самосостояние вот самой кожи. Это первый момент. Второй момент. Оно профилактирует даже появление морщин. Своеобразная профилактика при остеопорозе и при почечно-каменной болезни. Но пациентам, которые людям, которые страдают заболеваниями желудочно-кишечного тракта, а именно это и гастриты с повышенной секрецией, и те же самые панкреатиты, и заболевания печени, любые гепатиты, неважно какие. Плюс, если есть заболевания сердечно-сосудистой системы и почек, которые сопровождаются отеками, чтобы не, мы помним о том, что там воды 92%, в пиве все-таки есть, чтобы мы не провоцировали появление отеков и не усугубляли состояние пациента, вот этим пациентам принимать этого нельзя категорически. Женщинам, кстати, еще, которые находятся, скажем так, в критическом возрасте, то есть это постклимактерический возраст, им разрешено тоже в небольших дозировках, вот 50, 100, 150, не каждый день, там несколько раз в неделю, 2-3 раза в неделю, можно тоже рекомендовать. Почему? Потому что благодаря пиво рекомендовать. Почему? Потому что благодаря фитоэстрогенам они, так как угасает функция яичников, и эстрогены уже не вырабатываются в женском организме, для того, чтобы скорее перестроился организм и гормональная система, как своеобразная заместительная терапия, пиво тоже может в таком случае чуть-чуть помочь. Но только не заедать и не злоупотреблять. А на сьогодні все. І пам'ятайте, книг скарг багато, але лише наша дає відповіді.